Василь Сафронович сказали, що все буде по закону. Публікація, обговорення кандидатури. То я сподіваюся, що слово дотримається і на цій сесії з голосу не внесуть. Появився ще один підписант. Правда, не знаю. Так, вроді, каже, що хворів рік. Ні. Ростислав Романович. Каже, що не знав, що тут сесії відбуваються, що його хтось шукає. Дуже сильно хворів. Ну, бачив цей. Вчора Буковинську мілю пробіг. В четвер на бюджетну комісію не прийшов. Комісія не відбулась. Тобто, ну, прийде на сесію, будемо разом бігати. Ну, щось таке. Не знаю, я повторю ще раз. Я чітко розумію кількість голосів в рідному місті. Я чітко розумію кількість голосів у вас друзів, кумів, бізнес-партнерів, підлеглих Василя Продана в інших політичних силах. Ну це ж все порахувати можна. Все, вся, скажімо так, з самого початку була зрозуміла картина. Все залежить від позиції двох політичних сил. Солідарність або Батьківщина. Я би запропонував, хлопці, ви маєте досвід, маєте можливість, давайте секретаря від Солідарності. Ну, Солідарність хоча б два рази спробувала. Від Батьківщини не було ніяких попиток. Будуть підписи, це означає, що там за людину, яка була наглядачем за Чернівцями, часів Януковича, підпишуться представники Свободи, Самопомічі, Батьківщини, Солідарності. Все, крапка. Це їхня буде вже дискусія з їхніми виборцями. Чи готували вони, чи розказували вони виборцям про такий перебіг подій, коли йшли на вибори. Я говорив вже на цій прес-конференції півроку назад. Є закон, є повноваження секретаря. Я говорю, до речі, по-моєму, словами Продана. Да? Є повноваження мера, є повноваження депутатів. Будемо працювати. Я готовий до такого, ну, розвитку подій. Так, значить так. Продан секретар, ну, повішу портрет Януковича в сесійній залі. Будемо першою міською радою. Ну, бо я розумію, що цей процес... Він буде продовжуватися. І колись портрети Януковича почнуть вішатися в київських кабінетах. Ну так, значить так. Списали на гноти Революцію Гідності, АТО. Ну, значить так і будемо жити. Ну, я ж не можу змінити, залізти в голову кожному депутату, попросити не брати хабар політичний.